Наш кавовий партнер Озкава. В умовах карантину працюємо у форматі take-away. З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі найважливіша телепрограма. Я не перебільшую, бо знаю, прогноз погоди хочуть знати всі. Я, Едуард Вихідного дня, готовий тамувати вашу спрагу і розповім все, що знаю про характер суботи і неділі. У Дніпрі в суботу і неділю ультрафіолетовий індекс помірний – 5, і початково високий – 6. Геомагнітні збурення є, але не суттєві. Обидва дні хмарні та прохолодні. 23 травня середня температура 9-12 градусів вище нуля, 24-го – 10-14 із плюсом. У суботу майже без опадів, хіба млявий дощик бризне. Неділя підтримає наш сум за вихідними. Після 9-ї вечора розридається зливою аж до 3-ї ночі. І мало не забув попередити, в неділю буде високий атмосферний тиск. Мешканців Нікополя та Марганця так само чекають похмурі вихідні. Температура повітря в суботу плюс 10-13 градусів, у неділю – до 15. Дощитиме з вечора неділі до ранку понеділка. Тиск атмосфери в суботу нормальний, а в неділю – високий. Вітер західний і південно-західний. У Кривому Розі та Жовтих Водах у суботу може крапнути дощ у першій половині дня. День буде хмарний з проясненнями, температура повітря 10-12 градусів тепла. У неділю тепліше до 15, але тиск буде високим і тут. Після обіду злива литиме з перервами аж до півночі. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград, небо над вами полюбили хмари. І субота, і неділя, сонце не в гуморі. 23 травня буде мряка, температура плюс 9-12 градусів, високий тиск атмосфери і західний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. Неділя – сестра близнючки суботи, хіба трохи тепліша, до 15 градусів із плюсом. 24 травня – Європейський день парків. Я щойно дізнався, що існує організація, яка об'єднує природні території 36 країн Європи. 24 травня 1909 року в Швеції відкрили перший в Старому світі національний парк. Пізніше їх стало 9. Це території, які охороняє держава, бо вони є частиною природної спадщини країни. Один із таких в Україні – знаменитий парк Софіївка в Черкаській області. Нагадаю, що в кінці 18 століття його заснував польський магнат пан Потоцький, як подарунок дружині Софії Віт. Потоцький зібрав у парку більше 2000 видів дерев і кущів, і тепер Софіївка – це пам'ятник садово-паркового мистецтва. На його честь назвали планету, випустили марку і монету номіналом 2 гривні. Закінчиться карантин? Гайда у Софіївку, вона вже зачекалася на гостей. Ось так, сьогодні я не тільки синоптик, а трохи і туроператор. Але час прощатися, побачимось у понеділок. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!